моєї точки зору, після подій в Павлополі, перше, що треба було сказати, Україна припиняє роботу в Мінському процесі до моменту, поки не буде зібрано нормандський формат. Якщо на Росію не тиснути, вона буде діяти агресивно і ще більше агресивно. В Росії зовнішня політика реалізується через принцип примушення до миру силою. І це треба усвідомлювати, і треба готуватися до того, що проти нас будуть діяти силою в будь-яких умовах. За столом переговорів, на лінії розмежування, в дипломатичному протоколі, в міжнародних організаціях, в двосторонніх діалогах і так далі. Завжди буде застосовуватися механізм сили. Через власне тлумачення міжнародних норм. Весь світ буде казати, що це біле, вони будуть казати, що чорне, і навпаки. Ну, але все ж таки, наскільки ймовірний ось розвиток і сценарій того, що от ви зараз сказали, для того, аби все ж таки все це зібрати і все це відтворити не лише на словах, а й на справі? З моєї точки зору, ймовірність зустрічі в нормандському форматі лідерів держав, вона мало ймовірна до виборів в Росії осінніх. Чому? Оце накручування, оця жорстка позиція, це вироблення певного креативного плану російським політичним керівництвом. Вони хочуть витримати цей настрій електорату для того, щоб зберегти вплив Єдиної Росії і Путіна як політика в Росії. Іншого варіанту внутрішньої політики і її продовження зовнішньої для Путіна не існує. Чи погодиться він в таких умовах приймати якісь рішення, які послаблюють цю позицію? Тільки в умовах, якщо в момент реалізації він в черговий раз покаже силу, агресивність і свого союзника, умовно кажучи, чи противника, він ще раз накаже, обдурить, силою перетисне і так далі. Ось тактика їхньої поведінки. Тому які б цифри не називалися, які б дати не називалися, це особливо завжди перетвориться в певну дуель, яке із-за інформаційної потуги і сили Росії буде завжди показуватися як перемога. Тому, починаючи від самого дзвінка робити чи не робити, закінчуючи конкретними домовленостями, з Росією треба не просто бути обережними, а іноді більшість речей просто не робити. Бо завжди це буде повернуто так, як було 6 числа. Говорили про одне, потім Росія викинула зовсім інший прес-реліз. І треба зрозуміти, що в інформаційному плані в світі співвідношення України і Росії 1 до 100 приблизно. Тому світ почув 7 числа те, що потрібно було Путіну і Росії, а не те, що хотіла показати Україна. І мені просто жаль у цій ситуації українського президента, який хоче зробити краще, а насправді от все, що було показано в світі, протрансльовано на весь світ, що Україна в черговий раз нібито обстрілювала там мирне... Ну так же воно було показано. Звідси, коли Україна і політичне керівництво робить якісь кроки, треба насамперед думати про цю складову.